Понад 150 питань розглянули сьогодні на сесії Тернопільської міської ради. Першим депутати підтримали звернення Всеукраїнського товариства «Лемківщина». В ньому представники етносу просили підтримки міськради у визнанні терміном «депортація» – примусового переселення українців з території Польщі, яке відбувалося з 1944 по 1951 роки. Обранці одноголосно підтримали звернення. Остаточне ж рішення має прийняти Верховна Рада. Там вже зареєстровано відповідний законопроєкт. Своєю підтримкою місцеві органи влади хочуть звернути увагу нардепів на важливість цієї проблеми. В даному законопроєкті пропонується запровадити справедливий механізм розподілу компенсацій, щоб ці компенсації були призначені не тільки тим людям, які безпосередньо були переселені, а й їх нащадкам. Окрім того, тернопільські обранці підтримали проєкт рішення про запровадження програми «Християнська етика» в перших 9 класах шкіл громади. Цей факультатив раніше вже викладали школярам міста, та тоді дисципліну фінансували з держбюджету. Тепер ж на всеукраїнському рівні програму закрили, тому фінансувати її вирішили за кошти місцевого бюджету. В управлінні освіти і науки наголосили, християнська етика не буде обов'язковим предметом навчальної програми. Раніше програма була затверджена міністерством, а зараз розробили наші фахівці і на вибір, ви ж знаєте специфіку нашої громади, є така потреба, ми її приймаємо, але це не означає, що в всіх школах, деякі школи захочуть ці години використати на, скажімо так, додаткову іноземну мову. На сесії депутати голосували і за зміни до бюджету. Йдеться про додаткові кошти на ремонт об'їзної дороги, гроші для інсулінозалежних жителів громади та дітей-сиріт. Також відтепер працівникам муніципальної інспекції дозволено використовувати автоматизовану систему обліку порушників правил паркування. Завдяки нею фіксувати факт порушення, який зразу буде вноситься в єдиний реєстр, автоматично роздруковувати протокол про штраф. І ми сподіваємося таким чином, перше, усунути людський фактор, де можуть бути будь-які порушення, усувається будь-який корупційний фактор, оскільки порушення зразу попадає в єдину базу даних по Україні і неможливо будь-які зміни внести. Додамо, також на сесії депутати дали згоду на отримання понад 6 мільйонів євро, які підуть на термомодернізацію закладів освіти громади.